Слава Україні! Героям слава! Так команда вітається одна з одною. Ми кажемо ще, окрім того, слава ЗСУ, слава всім силам оборони. Про ті квартети, які розпочали сьогоднішню гру. Андрій Дрекало з м'ячем, зараз обіграв він. І забуває Андрій Дрекало уже на стартовій хвилині. 10-й номер Роман Горбатий, 13-й Андрій Новицький, 15-й Ярослав Сем'янчук. Дальний удар. Тут Филипович, може бути 2-1. Филипович бере гру на себе, Остафійчук. Ну, дуже сильно зблизився з кіпером. АСК. Вони зараз захищаються. Намагається і проштовхує такі м'яча у сітку воріт. Ну і вже згодом я вам розповім про афішу, що нас чекатиме у передачі на Фоліповича. 1-1 і під праву ногу невеликий рикошет, але все ж таки Кузів тут з другої спроби. Захисники відпрацювали після рейду Третяка. Дрекало. Є можливість пробити. Здорово, здається, восьмий номер приклався, якби не Фоліпович. Фоліпович! Тільки воріт. Ось це так гарно. Все зробив шостий номер. Надійно зіграти. Ці стовпа. Дев'ятий номер чекає підключення. Красія. Тут Кучера рятує своє ворота. Два поспіль сейви Василя Кучери. Рибак АСК прийматиме Вовків у менеджі коледжу фізвиховання. Ну і тут втрачає свій шанс. Сем'янчик, перепрошую. Але і з одного боку ризик, який може принести успіх, але може бути і авантюра. Підхоплення Фоліповича. І тут Морес був близький у ближній дуелі Станіславу Моресу. Ланський завдає удару, блискуче, але мені здається, м'яч не летів у рамку воріт, ну, з нашого кута, так роком перед новорічним турмаємо. І 20 секунд, перехоплення, Андрій Дрекало, передача, бачив м'яча, начебто уже в воротах. Зараз контратака і ще у виконанні Рибака АСК. Остафійчук, триває. Блискучі дії героям лунає сирена, яка сповіщує про нічийний підсумок у центральному матчі п'ятого туру. Галія, Рибак АСК, переможця не виявили.